Що Павло сказав? Я проповідую в Євангелію, в якій є сила. Що говорить слово? Віра від слухання. Що говорить слово? Покайтеся. Визнайте, що ви грішні, і увіруйте. А як увірувати? Я ж кажу, вірую. Вірую в тебе, Ісус. Якщо би ти вірив, то мій дух був би в тобі. А якщо мій дух був би в тобі, дух Христа, то що? Невже би дух Христа не спротивлявся би тому всьому, що ти робиш в житті? А скільки є народжених, хрещених Духом Святим, які угасили Духа Святого? Які далі, а в мене там подружки, в мене там знайомі, вони йдуть туди і стають співучасниками безсилої, чуєте, Євангелії. Є і така, це є просто слово, без сили. Є і така Євангелія, є, дорогенькі, є. Хотілося б ще багато говорити про Отця. Та не вистачило б мене слів. Не вистачило б того всього, що Він робить навколо. Не вистачило б того, що інколи сидиш вдома і кажеш, Господи, не хочу сидіти. Він каже, то йди. Іди. А коли підеш, не можу нікого зустріти. А ти сядь на лавочці. А що я буду говорити? А попросив Бога мудрості. А Євангелія каже, я тобі дам, що говорити. І ти станеш ловцем людей про те, що сказав Христос. Це і Євангелія. Знаєш, яка радість буде? Ви згадайте, яка радість в фільмах, от показують там радість, знаєте, зустрічі чоловіка, жінки, які там розлучені комусь були, ще там щось. А я хочу вас націлити, подивіться на інше. Коли в концтаборі були люди, де спалювали кожен день тисячі людей. І завтрашній день мав бути їхнім. І прийшли ті, хто звільнили їх. Яка була радість? А яка радість, коли Христос тебе? Вони ж там, правда, в концтаборі, вони ж не зусиль ніяких не мали, щоб їх звільнили. Вони нічого не робили для того, щоб їх звільнили. Звільняли, військо звільняло. Оце ви, військо. Вони там нічого не знають. Вони знають, що вони згорять. Вони знають, що вони підуть в пекло. В більшості кажуть, я не знаю, піду в пекло чи піду в рай. Ну, Бог знає. Він добрий, і він мене простить. А ще є чистилище, я ще 40 днів там, почистять мене. А священик запечатає мій гріх до воскресіння. Я буду там відпочивати, я там висплюся. Що ви ще говорите? Хто придумав це все, казочку цю? Про солом'яного бичка. Ісус – це не є дерев'яний хрестик і розп'яття там. Ісус або тут є, або Його в тобі немає. Або ти покаєшся, або ти собі брешеш і встидаєшся. Ти не встидаєшся гріха, але ти встидаєшся покаяння. При тому, що тобі Бог не каже, виходь і розкажи всі свої гріхи, а Він говорить, покайтеся. Якщо ти тут не покаєшся, а лишень будеш виговорити свої гріхи, то ти будеш надиматися. Я сказав все свого життя. Мене питали про такі речі, і я сказав чи сказала, що самі противно було. А сатана смакує це. Нагадав. Як смачно йому. Як він тебе заганяє. Ти ніщо. Да, ніщо. Но коли я приймаю Ісуса, коли я виходжу і кажу, Ісус, ти мій Господь, перед всіма, і море свідків на небі, і тут на землі, бачать це.
І Бог посилає Дух свого Сина, і Христос в мені. А якщо мені правильно розкажуть, якщо скажуть, що я маю прийняти духовне хрещення Духом Святим, і якщо я прийму Духом Святим, то я отримую дар моління на мовах, і я буду будуватися і зростати в цьому. І я буду читати Євангелію, вона буде мені відкрита, і Бог буде говорити до мене саме через Євангелію, і я буду пізнавати Його через Євангелію, і я маю спасіння у всьому, тому що я Син Божий. Уявіть себе Сином Божим. Ісус, Він що, програв десь? Він програв хворобі, сатані, немочам, прокляттю, смерті. Кому програв Ісус? Він переміг все це. Переміг і віддав перемогу нам.